Найкращий кардіохірургічний центр України – Інститут серця, заснований ще у 2008 році. Тут роблять нові високотехнологічні операції, деякі новизна навіть для Європи. В цілому фахівці Інституту серця в рік проводять близько 6 000 профільних втручань. У грудні минулого року тут відбулися вибори генерального директора. Кардіохірург Борис Тодуров, який був керівником медзакладу 10 років, отримав 22 голоси з 22 можливих. Ми пройшли конкурсний відбір, і було 4 кандидата у нас, залишилось потім 3. Колектив научних співробітників проголосував одноголосно за мене. І через місяць по закону повинні були підписати контракт. Минуло 3 місяці, а контракт з ним не підписали. На це у пана Тодурова є свої пояснення. На мої питання, чому не підписується контракт, я отримую відповідь, типу, не хочу і не буду. Тобто, це незаконно, це протирічить сьогоднішньому законодавству, і ніяких об'яснень на цей счет міністерство не дає. Я пройшов спецпровірку доволі серйозну, там около 10 різних організацій в таких випадках перевіряють і імущество, і якісь фінансові нарушення, і все остальне. В ході спецпровірки не виявлено ніяких фінансових нарушень. Офіційним запитом ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я із питанням, чому склалася така ситуація. Відповідь надав речник міністерства телефоном. Оскільки державна установа Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України є великим кардіологічним і кардіохірургічним центром, а діяльність Бориса Тодурова як керівника цього центру супроводжувалася резонансними подіями, то Міністерство охорони здоров'я України розширило умови контракту і передбачило чіткі механізми для забезпечення прозорої діяльності закладу, серед яких організація на базі клініки реперфузійного центру, де пацієнти зможуть отримати необхідну допомогу цілодобово. Дотримання чіткої територіальної залежності в межах міста Києва до госпіталізації пацієнтів з гострим коронарним синдромом і стійкою елевацією сегмента СТ. Далі, це забезпечення щомісячної статистичної звітності. Кардіохірург, директор Інституту серця, розповів, що йому надходять листи з новими вимогами майже кожного дня. Недавно прийшло письмо з требуванням дати статистику за останні 4 роки по 26 тисячам больних, виписки з кожної історії болезні з указанням фамілії, ім'я, отчества, хто привез, хто направив, хто на якій минуті була використана какой девайс после поступления. Мы посчитали, что для реализации этого запроса нам на него отводится всего 3 дня. Нам нужно распечатать 90 пачек бумаги по 500 страниц. Можете себе представить? За невыполнение этого приказа 250 неоподаткованных окладов штраф. Вот такие письма мы сегодня получаем из МОЗа. Окрім цього, за словами Бориса Тодурова, науковими працівниками до МОЗу було подано 4 сучасні наукові теми. Міністерство погодило фінансування тільки однієї. А це, за словами лікаря, за собою несе значне скорочення працівників центру. На цю кричущу ситуацію відреагували народні обранці, зокрема нардепи Артем Вітко та Костянтин Яриніч. Підняли питання Бориса Тодурова на брифінгу у Верховній Раді. Тобто у нас відбувається затягування процесу, я не знаю, для чого це робить міністерство. Охорони здоров'я, але ж зважаючи на це, призупиняється деяка діяльність безпосередньо Інституту серця. Більше того, особиста неприязнь пана Лінчевського, заступника міністра охорони здоров'я та кардіохірурга із світовим іменем, призвела до того, що наукова діяльність цієї інституції, Інститут серця, вона фінансується тільки на чверть. Поки питання про підписання контракту залишається відкритим, вбачаємо те, що поки МОЗ буде сперечатися з керівником Інституту серця Борисом Тодуровим та заважати роботі медзакладу, провідні науковці центру почнуть шукати кращої долі за кордоном. Пацієнти, у свою чергу, можуть недоотримати клінічну допомогу. Юрій Нестеров, Діана Литвиненко, Ольга Соломаха, власний кореспондент телеканалу «Центральний».